126 ударів завдали окупанти по населених пунктах на Запоріжжі. Щодня ворог б'є і по прифронтовому Гуляйполю, найчастіше застосовує артилерію. Цієї доби місто витримало атаку безпілотників. Попри постійні обстріли та відсутність будь-яких комунікацій, не всі містяни виїхали з Гуляйполя. Зараз люди готуються до вже другої воєнної зими. Більше про життя у прифронтовому місті у матеріалі Інни Гогой. У напівзруйнованих будинках та без жодних комунікацій. В таких умовах готуються до холодів жителі прифронтового Гуляйполя. Поповнюють запаси продуктів та заготовляють деревину, аби взимку було чим опалювати домівки та сховки. Чим топить, бачите? От, хмиз, дерева рубаємо, цей пиляємо. Ну, оце таке. Перезимувати би нам і все, щоб криші були цілі чи дах був цілий. Дехто із місцевих жителів купує дрова самотужки. Пані Ніна каже, на пенсію у 3000 може придбати лише куб деревини, тож кошти на покупку довелось позичати. Попри небезпеку та складнощі, виїжджати з міста пенсіонерка не збирається. Краще вдома, ніж там десь в общежитті. Будемо вдома зимувати. І не збираємося нікуди. Людей, які залишаються у місті, підтримують рятувальники, передають їм гуманітарку та постійно привозять воду. На сьогоднішній день кількість людей, які залишилися в місті, також десь коливається 1,5-2 тисячі, на мій погляд. В основному це літні люди, яким ментально вже важко від сіль виїхати. У Гуляйполі вже понад 1,5 року немає світла, газу та води. Від початку великої війни тут ще жодного дня не було тиші. Ворог б'є по місту з різного озброєння. На ліквідацію наслідків обстрілів рятувальники виїжджають по кілька разів на добу. Кажуть, зима внесе в роботу свої корективи. Головний виклик – це те, що ми не можемо спланувати, яка буде зима. Якщо буде багато снігу, то оперативність наша, звісно, зменшиться. Через те, що чистити дороги нікому буде особо. І добиратися по занесеним дорогам до місця ліквідації надзвичайних ситуацій буде дещо складніше і довше. Рятувальники кажуть, готуючись до другої воєнної зими, врахували торічний досвід, тож готові до будь-яких викликів. Із Запоріжжя з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».